Електронні рецепти, садіння дерев та одруження просто неба. Про ці та інші події далі в інформаційному блоці на телеканалі «Сфера». У студії для вас працює Діана Храбан. Вітаю! Близько 9 тисяч довідок про відсутність судимості з початку року видали сервісні центри МВС Рівненщини. Такий документ можна отримати не лише безпосередньо у центрах, але й в онлайн-режимі. Хто ж може отримати довідку і які документи для цього потрібні, дізнавались наші журналісти. Виїхати за кордон, влаштуватись на роботу або ж поновити документи сьогодні неможливо без довідки про відсутність судимості. Отримати такий папірець можна в сервісних центрах МВС. Відтак мало хто знає, що замовити таку інформацію можна, скориставшись онлайн-послугою. Довідка про несудимість потрібна для оформлення на роботу. Наприклад, якщо ви плануєте працювати в Державній службі з надзвичайних ситуацій, то обов'язково потрібна така довідка. При оформленні візи для виїзду за кордон, для участі у тендері, здійсненні усиновлення, встановлення опіки, оформлення також громадянства або оформлення або поновлення документів, а також, якщо ви хочете взяти дозвіл на зброю. Загалом на Рівненщині цього року довідкою про несудимість скористалося близько 9 тисяч містян, відтак третину з яких замовили в онлайн-режимі. Довідку про відсутність судимості можна замовити у два способи. Це зайшовши на наш сайт РСЦ МВС в Рівненській області або на сайт головного сервісного центру МВС. У розділі послуги обрати довідку про несудимість і клікнувши на замовити онлайн, ви замовляєте її онлайн. А також можна безпосередньо у будь-якому зручному для вас територіальному сервісному центрі. Отримати таку інформацію може будь-яка фізична особа, котра досягла 14-річного віку. Отож, аби скористатися цією послугою в електронному режимі, потрібно виконати наступні дії. Вам потрібно в першу чергу авторизуватися через ID-банкінг або якщо у вас є електронний кваліфікований підпис. Потім вас пускає система далі заповнити електронний бланк. Ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, ваше російською мовою, тому що вже українською мовою воно буде там введено. Стать вказуєте, також вказуєте зручний для вас територіальний сервісний центр, де ви хочете забрати таку довідочку. Ну і, звичайно, вказуєте свою електронну адресу. Варто зазначити, що при замовленні онлайн-довідки ви можете самостійно перевіряти статус її готовності. Для цього вам необхідно лише зберегти її номер. До того ж, така послуга є абсолютно безкоштовною. Діана Храбан, Дмитро Грабовський, випуск новин. Понад 180 тисяч електронних рецептів виписали лікарі Рівненщини за урядовою програмою «Доступні ліки». Більше 84% з них уже відпущені. Як правильно ним скористатися та куди звертатися в разі потреби – дивіться у наступному сюжеті. Програмою «Доступні ліки» та електронним рецептом скористали вже понад 6 мільйонів українців. Проте Рівненщина має один із найнижчих показників, хоча на думку лікарів електронний рецепт набагато зручніший. Як було раніше, був паперовий рецепт, який потрібно було чекати бланки, щоб ці бланки були. Їх потрібно було підписати у завідуючого відділення, у лікаря. І цей процес взагалі був дуже довгим. Були великі черги і дійсно це було дуже незручно. На даний момент це дуже швидко робиться, буквально якщо це приходить пацієнт, якого я вже знаю, в нього є встановлений діагноз, є призначене лікування, то фактично цей процес може скорочуватися до кількох хвилин. Все, що потрібно від пацієнта для отримання такого рецепту – мобільний телефон, на який надійде цифровий код. Його потрібно показати фармацевту в аптеці, в якій діє програма «Доступні ліки», де пацієнту нададуть всі медикаменти, що зазначені у рецепті. Але хворі, які не мають телефону, теж зможуть його отримати. На вимогу пацієнта лікар повинен роздрукувати електронний рецепт. Пацієнти, які не мають номеру телефона, таким пацієнтам роздруковується електронний рецепт і вся інформація міститься в роздрукованому рецепті. Електронний рецепт діє 30 днів, містить дані про призначення лікарських засобів, діючу речовину, кількість доз, спосіб вживання ліків. Перелік медикаментів, які можна придбати за програмою «Доступні ліки», постійно розширюється. Той реєстр, який зараз є, він є досить широким і досить великий вибір препаратів, і він дійсно розширюється навіть за останні там 2-3 роки. І, в принципі, люди бачать, що там є і вітчизняні препарати, і європейські препарати, і будь-які. Вони вже розуміють, що дійсно вони не є в рамках, що вони мають тільки от якісь погані препарати, дешеві препарати.
Електронний рецепт не прив'язує пацієнта до конкретної аптеки, можна звернутися до будь-якої, що бере участь у програмі «Доступні ліки». І в разі, якщо певні частини ліків, що зазначені у рецепті, відсутні у одній аптеці, пацієнт може звернутися до іншої та отримати решту вже там. Також медики нагадують, що осіння пора загострення різних хвороб і не варто зволікати із зверненням до лікарів. Анастасія Шепетюк, випуск новин. Акцію «Посади дерево» вже вкотре провели у міському парку Шевченка. Громадські активісти разом із усіма бажаючими впродовж дня висадили близько 200 дерев. Долучились до цього і наші журналісти. Дерев у парку багато не буває щороку та мають висаджувати від 300 до 1000 декоративних насаджень, адже усім відомо, що все зелене – це легені планети. Тому сьогодні у міському парку Шевченка зібралися активісти та небайдужі рівняни, аби висадити близько 200 дерев. Це дуби, граби, клини. Насадженці витратили біля 5000 гривень. Кожного року ми намагаємося засадити певні ділянки. У нас є проєкт в програмі розвитку парку, де передбачені певні зони парку, які потребують озеленення. Сьогодні буде 200 штук. 50 з них нам подарували активісти, 150 ми закупили за власний кошт в лісництвах області. Зранку у парку зібралось декілька десятків людей для того, аби також долучитись до хорошої справи. Кожен приходить із різною мотивацією. Подружжя Федорових сьогодні тут не випадково, адже таким чином відзначають особливу для них дату. У нас сьогодні річниця нашим двоїм синочкам. Сьогодні в них день народження. І ми прочитали вчора в Фейсбуці, а думали десь посадити дерево, і тут така нагода сталася, що можна і тут допомогти, і свою якусь задумку зробити. Тому сюди приїхали сьогодні. Це дуже цікава, гарна ідея. Тому я виросла в цьому парку, і мені подобається, що зараз там різні є рослини, які підписані, такі рідкі всякі. Ну, хотілося б, щоб парк процвітав і був гарний, з гарними деревами. А ось для рівнянки Лариси парк символізує згадку про маму, яка декілька десятків років тому також, як і вона, сьогодні висаджувала саджанці. Цей парк з кооперативного технікуму 60 років назад моя мамка садила, мама вже померла. От, я кожен раз сюди заходжу, і в мене просто кришу зносить, що це тут моя мамка знаходиться. От, і цю акцію я вчора ввечері в новинах рівненських узнала. От, і бігом сюди, бо я фанат природи. Я без дерева не людина. Вони мені живі, вони мають душу, і це все заворожує. І я просто щаслива, що через 60 років прийдемо діти моїх дітей, і будуть обніматися дерева. Організатори розповідають, що з кожним роком до акції долучається все більше людей та громадських організацій, адже усім приємно прийти до гарного зеленого парку. Стараємося долучити всіх бажаючих рівнян, активістів, громадські організації до цього. Ну, щоб наш парк ставав гарніший з кожним роком, більше дерев, більше зелені. До слова, усі бажаючі могли долучитися до акції впродовж цього дня, аби зробити свій внесок у розвиток. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Одруження просто неба. Проєкт «Шлюб за добу» виходить за межі міського будинку культури. У теплі жовтневі дні молодята можуть обмінятися обітницями в Золотому осінньому парку на фоні красивої фотозони. Як проходить церемонія одруження, бачили і наші журналісти. Молоді та щасливі пара Руслана та Софії в цей день обрали не випадково, адже вважається, що Покровський тиждень найсприятливіший для цього. Хоча й одружитися вирішили раптово, а скористалися послугою «Шлюб за добу», тому що для них це було щось нове та незвичне. Познайомились на дискотеці. Да, познайомились на дискотеці, зустрічались близько 2 років. Мені сподобався цей день, ми вирішили в цей день одружитися. 8 пар молодят брали шлюб у незвичній локації, просто біля входу у міський будинок культури, на фоні осінньої фотозони, яка чудово доповнює паркову зону навколо. Взагалі ми починали з тунелю кохання. Тунель кохання є і зараз локація, але ми тимчасово її замінили на гарну європейську білу, оскільки вони сьогодні в тренді. Тобто це така основна локація. Покровську національну українську ми зробили саме на період бабиного літа, для того, щоб бути в картинці, яка сьогодні панує в всьому парку, адже парк перетворився на суцільну фотозону. «Шлюб за добу» є доволі популярним і у порівнянні з минулим роком цьогоріч на 121 пару більше скористалися саме цією послугою. Продовж тижня 15 пар одружилися саме в такий спосіб. У порівнянні з минулим роком, станом от так само січня по жовтень 2019 року, це в нас на сьогодні 439 таких шлюбів відбулося, а у порівнянні з 2018 роком, в минулому році це було 318 актових записів про шлюб.
Найчастіше послугами будинку культури, де реєструють шлюб, за добу користуються люди, яким терміново потрібно виїхати за кордон або ж навпаки повернулись в Україну, чи пари, які не хочуть особливого розголосу. А ще популярний такий шлюб, мабуть, через те, що розписують молодят не в драці, а красиво і небанально в міському парку або будинку культури. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Таким побачили останній день робочого тижня наші журналісти. Більше інформації дізнавайтесь на нашому сайті sfera.tv.com.ua. У студії для вас працювала Діана Храбан. Побачимось!